2022 ми почали з вашої виставки. Вітаю з виставкою, бажаю вам міцного здоров'я, творчого здоров'я і творчого довголіття. Отож, запрошую вас усіх на прогулянку містом під назвою «Зимовий ноктюрн» разом із нашим талановитим художником Миколою Лукашенком. Тут чим на полотні, тут злились минуле і сучасне місто, що огорнуте морозним повітрям, м'яким снігом, а також блакиттю неба. Різні краєвиди та місця, вони пропущені через душу нашого художника та його пензель. Він війшов у каталог всеукраїнський 19-го року як художник-оформлювач. Так як автор був автором, ми розробили спецштемпель до Оперфест. Ми будемо спеціальний штемпель святковий мати на любу таку подію. Перші роки він був оформлювач, ми сиділи днями, вечорами. Да? Ваші колеги по Укрпошті оформлюючи художник Скоп, художниця Мансурова. Я хочу побажати, щоб ще багато років на цьому поприщі бути при пензлі. Це не хобі, а це якось життя. І я рада вітати тебе з такою прекрасною виставкою, з твоїми фактично новими роботами. Я бажаю тобі нових успіхів творчих і нових виставок, які б приносили радість не тільки тобі, а також і тим людям, які приходять, твоїм шанувальникам. Майстерня, коли у нас була в квартирі, то зрозуміло, що все було творче. Там не можна було нічого чіпати. Де поставив кісті, де поставив картину, де мольберт, все в красках, все повинно бути так, як в нього виходить. Інакше це вже був би не художник. Знаєте, і все добре, і я щаслива, тому що я живу з творчою людиною, яка постійно міняється. Є анекдот, як художник сидить, пише, малює, тато з дитини підходить, довго стояли, дивилися, тато каже сину, оце, синку, дивися, отако, як людина мучиться, коли в нього немає фотоапарата. Я до чого веду, що якраз художник та людина, яка увіковічує це так, як він це бачить. Диволя, я дуже радий, що ти в дійсності на цьому зберіг і працюй чим далі, тим цікавіше. Хай тобі щастить. І щоб стояла черга з колекціонерів за вашими шедеврами. Художник малює тульчин, і місто моє оживає. Для свята є море причин, бо нас Лукашенко вітає. На виставку люди зійшлись, картини, пейзажі навколо, де храми завмерли увесь, як ті намалював пан Микола. Будинки і вулиці тут, щоб ми в суєті не забули, немов туристичний маршрут, нагадують рідне минуле. Свято буде здорово!